У ході стислої урочистої церемонії з нагоди майбутнього свята, яка відбулася на базі частини, особовий склад разом почергово подякували за сумлінну службу та привітали і вручили подяки та цінні подарунки. Голова Новокодацької районної у місті Дніпрі ради Олег Денисенко, депутат Дніпропетровської обласної ради Олексій Андрійченко та настоятель парафії Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату в місті Дніпрі протоієрей Віталій Лопушанський. Всі вони в унісон зробили наголос на тому, що кожен мешканець району може розраховувати на захист і допомогу рятувальників. Адже вони завжди відзначаються і проявляють свій високий професіоналізм в ході виконання службових обов'язків. Про це, наприклад, свідчить те, що з початку 2017 року черговими караулами було здійснено 865 виїздів, серед яких 301 на пожежі, під час яких врятовано 10 людських життів. Хочеться поблагодарити тих людей, які совершають кожен день подвиг, спасають то саме цінне, що є у чоловіка. Це їх життя, їх імущество. Спасибо большое, здоров'я, успіхів, благополуччя сім'ям і щоб роботи було поменше. Разом зі своїм дідусем подякував рятувальникам за власний другий день народження і учень 88-ї середньої загальноосвітньої школи Дмитро Синенький, якого вони витягли з-під криги. Хлопчина пообіцяв, що коли виросте, то також обере професію рятувальника. Сьогодні би мені хотілося б поблагодарити всіх спасателів і поздравити їх з праздником. Пишається своїми підлеглими і командир частини – майор Сергій Коваль. Адже вони стоять на варті життя і здоров'я, а також матеріальних цінностей – одного з найбільших не тільки у Дніпрі, але й в Україні району, на території якого існують і мають місце різноманітні техногенні ризики, серед яких затоплення та підтоплення – суви. В районі працюють 11 промислових підприємств, серед яких два – хімічно-небезпечних об'єкти. Зрештою, особовий склад перший не тільки під час виконання своїх професійних обов'язків, але й у ході змагань, які проводяться серед підрозділів Дніпропетровської оперативної зони та серед підрозділів головного управління, де посідають почесні місця. Так, лише цього року збірна команда частини стала переможцем з пожежно-прикладного спорту і була третьою у змаганнях на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів Дніпровської оперативної зони. Всі гордяться своєю професією, своєю роботою. Поэтому в преддверии такого праздника был большой концерт. Хочется большое спасибо сказать органам исполнительной власти районной в лице председателя Денисенко Олега Александровича за ту поддержку, за то понимание, которое он всегда оказывает.